Всем доброго дня. Хочу сьогодні для вас заспівати твір, котрий присвячує всім своїм друзям, котрі перебувають за кордоном далеко від дому. В Італії, в Німеччині, в Австрії, в Польщі. Бажаю вам як можна швидше мати можливість повернутися додому, відвідати своїх рідних і друзів. Для вас звучить твір «Повертайся до Соренто». Торна Соренто. Тоді чи пара?
Да, стопы.